стала історії нашого театру. Вона була надзвичайно щасливою, був дуже щасливий рік, тому що в той рік було поставлено 23 вистави. При тому репертуар надзвичайно європейського рівня. Я хочу запросити на нас. Прошу вас, Дмитро. На сцену запросити ветеранів театру, історію цього театру. Моя любов до вас. За неї ти й помреш.